Вітаю вас, шановні учні та учениці! Цього разу ми почнемо обговорювати нову тему – механічні коливання. Ви вже вивчили декілька різновидів механічного руху. Як ви вважаєте, чи відрізняється він принципово від тих видів руху, які ви вивчали до сьогодні? Насправді, коливання в плані математичного опису мають багато спільного з обертальним рухом. Механічні коливання – це рухи тіла або системи тіл, які відбуваються біля певного положення рівноваги та які точно або приблизно повторюються через рівні інтервали часу. Ми будемо розглядати тільки перший варіант – коливання, що повторюється точно. Типові системи, які здійснюють коливання – маятники. Пружинний маятник. На екрані зображення пружинного маятника – тіла, підвішеного на пружині, що може коливатися. Математичний маятник. На екрані зображення математичного маятника – тіло, підвішеного на нитці, що може коливатися. Коливальний рух, як і будь-який інший рух, характеризується такими фізичними величинами, як швидкість, прискорення, координата або зміщення. Розглянемо пружинний маятник. Уведемо систему відліку. Оскільки рух прямолінійний, то для його математичного опису нам достатньо однієї осі х. Початок координат розташуємо в точці, у якій тіло перебуває в стані рівноваги. Тобто, коли рівнодійна всіх сил, що діють на тіло, рівна нулю. Тоді координата тіла х буде дорівнювати відхиленню від положення рівноваги. Найбільша відстань, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги, називають амплітудою коливань, позначають х з індексом m. Показані на малюнку два випадки пружинних маятників відрізняються напрямком руху відносно сили тяжіння землі. Постійна сила тяжіння не впливає на коливальний рух, а лише на положення рівноваги х нульове. Час, за який здійснюється одне повне коливання, називається періодом коливань. Його позначають t. Кількість коливань, що їх здійснює тіло за одиницю часу, називають частотою коливань, її позначають ню. Частота та період коливань пов'язані простим співвідношенням. Ню дорівнює одиниця поділити на t, тобто є взаємно оберненими величинами. Одиниця виміру частоти, герц, позначається двома літерами ГЦ. Для опису коливального руху треба знати залежність від часу зміщення рухомого тіла від положення рівноваги. Оскільки рух є періодичним, то функція, яка його описує, повинна задовільняти умову f від t маленьке дорівнює f від t маленьке плюс t велике, тобто мати однакове значення через проміжки часу рівні періоду. Так само повинні змінюватися з часом швидкість, прискорення, сила. Також будуть змінюватися і такі характеристики, як кінетична та потенціальна енергія тіла, що здійснює коливання. Далі всі коливання ми будемо поділяти на вільні і вимушені, залежно від того, під дією яких сил ці коливання відбуваються. Є коливання, які здатні відбуватися без зовнішнього періодичного впливу. Такими є, наприклад, коливання підвішеної на нитці або на пружині кульки, що виникають після того, як кульку відхилили від положення рівноваги і відпустили. Такі коливання називають вільними. Вільні коливання – це коливання, які відбуваються під дією внутрішніх сил системи після того, як її було виведено з положення рівноваги. Частота вільних коливань визначається властивостями самої системи. У подальшому ми будемо називати таку частоту власною частотою або частотою власних коливань системи. Систему тіл, у якій можуть виникати вільні коливання, називають коливальною системою. Властивістю будь-якої коливальної системи є наявність у ній положення стійкої рівноваги. Навколо положення рівноваги і відбуваються вільні коливання. Для виникнення у системи вільних коливань потрібні такі умови. Перша. Системі має бути передано надлишкову енергію. Тобто, наприклад, людина має або штовхнути тіло, або відвести його від положення рівноваги та відпустити. Тертя в системі має бути досить малим, інакше коливання швидко затухнуть або навіть не виникнуть. Якби в коливальній системі тягарець, пружина, земля, що представлена на попередніх малюнках з пружиною, не було б втрат механічної енергії,
то коливання тривали б як завгодно довго, а їхня амплітуда із часом не змінилася б. Коливання, амплітуда яких із часом не змінюються, називають незатухаючими. Проте в будь-якій коливальній системі завжди є втрати механічної енергії. Енергія йде на протидію силам тертя та опору, на непружну деформацію тіл. Таким чином, кінетична та потенціальна енергія тіла поступово втрачаються. Якщо коливальна система не отримує енергію від зовнішніх джерел, то амплітуда коливань поступово зменшується і коливання через певний час затухають. Коливання, амплітуда яких із часом зменшується, називають затухаючими. Існують коливання, наприклад, поршня у двигуні внутрішнього згорання, які здатні відбуватися тільки тоді, коли на тіло діють зовнішні сили, що періодично змінюються та змушують тіло здійснювати коливальний рух. Такі коливання називають вимушеними. Вимушені коливання – це коливання, які відбуваються в системі внаслідок дії зовнішньої сили, що періодично змінюється. Вимушені коливання – це зазвичай незатухаючі коливання, частота яких дорівнює частоті зміни зовнішньої сили, що змушує тіло коливатися. Серед широкого різноманіття механічних коливань ми будемо розглядати такі, для яких залежність координати від часу має вигляд тригонометричної функції синус або косинус. Х дорівнює х з індексом m, помножити на косинус омега t плюс фі нульове, або х дорівнює х з індексом m, помножити на синус омега t плюс фі нульове. У такому випадку ми будемо казати, що координата змінюється з часом за законом косинуса або синуса. У цих рівняннях, що їх ми будемо називати рівняннями гармонічних коливань, х, m, амплітуда коливань, омега t плюс фі нульове, фаза коливань, величина, що однозначно визначає механічний стан тіла в даний момент часу. Фі нульове – початкова фаза коливань, тобто значення фази у початковий момент часу. Омега – циклічна частота коливань, яка дорівнює 2π поділити на t. Можна довести. Коли координата тіла змінюється за гармонічним законом, за законом косинуса або синуса, швидкість і прискорення руху тіла теж змінюються гармонічно. При цьому виконується співвідношення. V максимальне дорівнює омега помножити на x максимальне. A максимальне дорівнює омега у квадраті помножити на x максимальне. A з індексом x дорівнює мінус омега у квадраті помножене на x. Останнє співвідношення також називають рівнянням гармонічних коливань. Таким чином, якщо проекція прискорення прямо пропорційна зміщенню від рівноважного положення та має протилежний до координати знак, то тіло здійснює гармонічні коливання.